Усім доброго ранку. Ви дивитесь новини у студії Олександра Денисенко. До 29 січня у Чернігові можна купити пам'ятку архітектури місцевого значення за 620 тисяч гривень. Особняк з Пановського на торги виставили управління комунального майна обласної ради. Аукціон проводять вдруге, на першому продати його не вдалося. Ні за стартовою ціною в понад 1 мільйон 200 тисяч гривень, ні за кінцевою близько 6 тисяч гривень. Різьблення, яким прикрашений будинок, унікальне, каже автор проєкту «Дерев'яне мережево Чернігова» Станіслав Іващенко. Навіщо продають пам'ятку архітектури та чому на неї немає покупця, дізнавалася Марина Леляко. Цей дерев'яний будинок на вулиці Немировича Данченка, 15, у Чернігові – пам'ятка архітектури місцевого значення. Збудував його 100 років тому дворянин Василь Спановський. Автор проєкту «Дерев'яне мережево Чернігова» Станіслав Іващенко каже, на будинку збереглося унікальне різьблення тієї епохи. По місту є кілька будинків, де представлена тематика музичних інструментів. Люди заможні, вони займалися різного виду творчістю, в тому числі музикою. І прикрашати будинки на початку ХХ століття різними пов'язаними з музикою елементами було модно. Скільки розумію, це ліра. З іншої сторони воно виглядає трошки по-іншому, але теж чітко читається музична тематика. Станіслав каже, півтора роки тому тут мусили організовувати толоки, аби навести лад. На той час будинок не охоронявся. Кілька разів його пошкоджували вандали. По факту цим будинком ніхто не займається, і всередині немає опалення, немає електрики і проблеми з сантехнікою. Звичайно ж, жодна організація не захоче туди заїхати на умовах оренди, оскільки їм потрібно буде вкласти величезну суму грошей. На початку 2017 року депутати облради передали будинок з балансу управління архітектури облдержадміністрації на баланс управління комунального майна. Оформлені документи права власності та документи права власності на земельну ділянку в межах 3% під об'єктом, що дало можливість забезпечити об'єкт цілодобовою охороною, проведення робіт по встановленню окремого лічильника, підключення її до електромережі. Ну і таким чином далі зберігаємо. Зі слів заступника начальника управління комунального майна обласної ради Сергія Свиридова, останні орендарі, громадська організація «Недільна школа», виїхали з будинку близько 7 років тому. Інших відтоді не знайшлося. Багато було розглядалося проєктів щодо його, щоб задіяти цей об'єкт. Ну от невигідно. Музеї є, їх достатньо, навіщо там якісь ще там музеї робити. Думали над тим, щоб його якимось чином там передати, може бути, якомусь нашому закладу для забезпечення там своєї діяльності. Ніхто бажання не виявив. Ні серед там бюджетних якихось організацій, ні серед там підприємців. Сергій Свиридов каже, що пам'ятка архітектури не руйнувалася надалі. Восени минулого року управління комунального майна виставило її на електронний аукціон. Стартова ціна була 1 мільйон 241 тисяча гривень. Потім її зменшили удвічі. На третьому етапі торгів пам'ятку продавали за мінімально можливою ціною 6 тисяч гривень. Та покупців на неї не знайшлося. Основна ця перешкода така, що цей будинок має статус об'єкту архітектурної спадщини. Треба зберегти автентичний вигляд. Навіть форму вікон не можна змінювати. І саме тому просто потенційні покупці не хочуть зв'язуватися з цим. Треба буде усі дії щодо його використання погоджувати з відповідними органами. Треба забезпечити доступ громадськості, наприклад, всіх бажаючих до цього будинку. Його не можна просто взяти і парканом загородити. Це заборонено законом. Слідкує за використанням пам'яток управління містобудування та архітектури облдержадміністрації. Його начальник Олександр Дмитрюк каже, на Чернігівщині 175 пам'яток архітектури місцевого значення. Виключення їх з реєстру за законом можливе лише у випадку повного руйнування. Якщо втрачається предмет охорони, або зруйнований, або, не дай Бог, спалений або ще, коли вже відповідний предмет охорони втрачається, тільки в тих випадках можливе виведення із самого статусу пам'ятки архітектури місцевого чи національного значення. Це дуже складно. Будинок Спановського виставили на продаж вдруге у грудні минулого року. 2 січня ціну знову знизили удвічі до 620 тисяч гривень. Якщо до 29 січня ніхто не купить його, почнеться третій етап аукціону з поступовим зниженням ціни. На жаль, я не знаю, чиє це було особисто, хто є власник.
Але я живу тут поряд, я завжди милуюся цим будинком, завжди надихаюсь і уявляю, як тут пили чаї в цих столових, і як тут було гарно і приємно. І дуже хочеться, щоб ця будівля ожила, і тут теж були якісь гарні речі відбувалися. Якщо це, не знаю, буде якась читальня, кав'ярня, то, ну, можливо, такий варіант. Марина Лялеко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Сьогодні у Чернігові на Красній площі близько 250 людей мають заспівати «Щедрика». Автором хорової обробки цієї української народної пісні є Микола Леонтович. За словами начальника управління культури і туризму міської ради Олександра Шевчука, так вони хочуть згадати українського композитора. Ми плануємо о 18-й годині зробити колядку дзвонів, згадати нашого прославленого українського композитора Леонтовича пісні. І по нашим розрахункам приблизно 250 учасників, які будуть співати. Ми все це дійство плануємо розпочати навколо нашої головної ялинки і потім плавно перейти на головну сцену. І ідея така, щоб вся площа, всі присутні і гості, і містяни міста Чернігова заспівали «Щедрик». Сьогодні у Деснянському районному суді Чернігова мають оголосити вирок обвинуваченому у вбивстві подружжя Зубенків із Києва. Нагадаємо, Ольгу та Віталія Зубенків знайшли закопаними на покинутій фермі у селі Шаповалівка Борзнянського району в червні 2017 року. За висновками судово-медичних експертиз, обоє померли від крововтрати. Тоді ж затримали місцеву жительку Ніну Попівку та Ігоря Гордієнка з Носівки, які називали себе цілителями. За версією слідства, вони вбили та обікрали подружжя, яке їздило до них, бо не могли мати дітей. Потім взяли ключі та поїхали до їхньої київської квартири. Йому інкримінують убивство з корисливих мотивів, їй – пособництво. Гордієнко визнав свою провину одразу після затримання. Попівка своєї провини не визнавала до останнього. Зробила це на попередньому судовому засіданні 10 січня. Також обоє винувачених попросили вибачення у батьків убитих Ольги та Віталія. У п'ятницю прокурор попросив для Ігоря Гордієнка 15 років позбавлення волі, Ніні Попівці – 10. В обох випадках із конфіскацією майна. На цьому поки що все. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Тоді й побачимось.